Наталія Семенюк мешкає в готелі «Жовтневий» Хмельницького з 13-річною донькою та 4-річним сином. Хлопчика з інвалідністю просить не знімати. Минулого року, розповідає, втратила чоловіка-годувальника. Каже, Олександр на той час служив в Маріуполі і вважався безвісти зниклим аж до першого обміну полоненими. Тоді, каже, дізналася, що чоловік загинув. Був танковий бій, він отримав страшні поранення. Вся права сторона каже, що було нереально було спасти його. Джгути йому все наклали, він сказав, що він вмирає. Хлопці, щоб він заживо не згорів, знесли його із 7-го поверху на 4-й. Він казав, що йому дуже погано, йому дуже холодно. Моєму чоловікові було 35 років. Із її слів, чоловік протягом 2 років власноруч за свої гроші облаштовував помешкання в готелі з 2 маленьких кімнаток та крихітної кухні. Залишати цю оселю жінка не хоче. А виселитися з готелю, який орендує прикордонна академія, де Олександр працював 17 років, рекомендували до 10 травня цього року. Про це, каже, йдеться в отриманому листі. До статті 97 Житлового кодексу України просимо вас звільнити займану площу до 10.05.23. Закінчили, що він загинув, я залишилася одна, і зараз ми, як сім'я загиблого, ми нікому не потрібні. Такі ж листи отримали інші мешканці готелю. Наразі таких залишилося 53 родини зі 100, каже дружина військового Інна. Вона розповідає, переселятися їм з 2 дітьми нікуди. Ми з чоловіком приїхали здалека, тут у нас ні рідних, нікого, що ми там, може, в батьків жили чи де. Військовий пенсіонер Павло Басюк показує платіжки за оренду та комунальні і каже, мешкає тут з 98-го року, за все платить щомісяця. За 20 років служби в академії житла не отримав і готель не залишить, попри регулярні рекомендації виселитися. Фактично кожен рік були ці проблеми. Виселяйтеся, ви не наш. Хоча військовий пенсіонер, інвалід армії 2-ї групи. Нам прийшли листи про те, що ми повинні покинути це приміщення, виселитись до 10.05. У зв'язку з отриманням житлових приміщень. Яких саме житлових приміщень та й хто їх отримав, каже, не розуміє. Нам з цього готелю немає куди йти. Я тут прожила 16 років, у мене 2 дітей. Я точно звідси не буду виселятися. Пресофіцер прикордонної академії Іван Галкін каже, до кінця дії воєнного стану плюс ще 4 місяці людей з готелю не виселятимуть. Це не попередження, а це прохання. Цей готель, Національна академія, орендує Хмельницької міської ради. Відповідно, до кінця воєнного стану ця оренда продовжена, і після цього немає законодавчих підстав для того, щоб ми могли продовжити цю оренду. Натомість академія пропонує винаймати житло, так як роблять інші працівники, військовослужбовці Національної академії, які стоять на квартирному обліку, і отримувати грошову компенсацію за неотримане житло. Вікторія Іванова каже, залишиться тут і після перемоги, бо винаймати житло дорого, пропозицій мало, розмір компенсації невеликий. Наймати житло – це зараз 12 тисяч. Військовослужбовці мають право отримати компенсацію за піднайм житла. В сумі це виходить десь на мою сім'ю в межах 4 тисяч. А далі це ми маємо вже оплачувати самі. Про те, що фінансово неспроможні винаймати інше житло, розповідають і інші дружини прикордонників, які тут мешкають. Декретні відпустці, 2 дітей, 1 чоловікова зарплата, навіть компенсація на 4 до 3 тисяч, здається, так? То сильно воно нас не спасе, ця компенсація. Вдова Олександра Семенюка каже, вона не військова, компенсацію їй не дають, доходи в жінки замалі, щоб винаймати квартиру. На черзі на житло, каже, стоїть і доки його немає, з готелю не виселиться. Ми стоїмо в якійсь там пільговій черзі, 29-ті, здається, але я кажу, я можу стояти в тій черзі. Якщо мене звідси виселять з 2 неповнолітніми дітьми, з дитиною, яка на інклюзії вже 3-й рік і має інвалідність, де я маю проживати цих 10 років очікування цього житла? Готель «Академія» винаймає за гривню в місяць міської ради з середини 90-х років для проживання курсантів. Так вирішили депутати на сесії, каже заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, вже тоді це був нежитловий фонд. Тепер в готелі курсанти не живуть. Академія відчула, що їй, мабуть, доволі таки важко утримувати цей фонд на собі, і підняла питання про те, що вони би хотіли повернути відповідне приміщення назад Хмельницькій міській раді. Якщо відповідний
комплекс академії не потрібен, вони його повертають до того стану, в який був переданий далеких 25 років тому, і, власне, Хмельницька міська рада тоді його назад забирає. Якісь ініціатив про повернення його швидке, не швидке, в якійсь перспективі від Хмельницької міської ради до прикордонної академії не надходить. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.